У світі сьогодні відзначають День людини із синдромом Дауна. Ця хвороба – найпоширеніша хромосомна патологія. З таким діагнозом народжується кожна 700-та дитина на планеті. Сонячні люди не менш обдаровані, аніж здорові. Вони мають свої таланти і здібності. Герой наступного сюжету доводить, що синдром Дауна – не привід опускати руки. Роль кролика у виставі «Вінні-Пух» у Сашка Стешенка не перша. Театральні підмостки для хлопця стали і роботою, і домівкою, і навіть сенсом життя. На сцені актор виступає вже більше 15 років. В його доробку десятки театральних персонажів і 3 епізодичні ролі в кіно. У мене любимі ролі нету. Мені все одно, де і що мені їх дати. Хоч в кіно, хоч в театрі. Хлопець зізнається, актором ставати не збирався. Творчий талант успадкував від мами. Вона ж і привела його до театру для людей з особливостями розвитку. Знаєте, як ми читаємо, ой, інвалід, він болен дитина, і потрібно йому повністю посвятити всю себе. Нужно, наверное, их воспитывать так же, как и здоровых детей. Принимайте своих детей такими, какими послал их Бог. Вот, и будете счастливы. Я, например, счастлива очень. Я рада, що в мені є Саша. Сашко вміє читати і писати, добре володіє комп'ютером. Окрім акторської кар'єри, в театрі працює реквізитором. У житті має багато друзів та в професії, каже, товаришів не шукає. В театральному мірі друзів немає. Так, на сцені є друзі, але в театральному мірі жорстоко. Я в роботі як чорт. Лев, сатана. В Україні з синдромом Дауна понад 15 тисяч людей. Вони щодня чогось навчаються. Та й суспільству теж є чого в них повчитися. Вони навчили відчувати. Вони відчувають на рівні якихось таких флюїдів, які ми пропускаємо. Це первородне відчуття наше. За кордоном люди з синдромом Дауна успішно реалізують себе в житті. Здобувають освіту, працюють та мають сім'ю. А деякі навіть стають всесвітньо відомими зірками. Сашко мріє до них приєднатися. Юлія Касян, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер.